До такого уроку студенти готувалися заздалегідь і не лише заглядали до книжок образотворчого мистецтва, а й часто густо бесідували зі своїми батьками, бабусями та прабабусями. Цей майстер-клас вигідно відрізняється від усіх попередніх знань ще й тим, що кожен сам зміг долучитися до мистецтва прикрашати писанку. Я думаю, що головне душу вкладати в цю крашенку, а так то писанку. Тобто, я надіюсь, якщо з душою будеш, то воно і вийде гарно. Коли робиш все з задоволенням, справа виходить і дуже гарно. Студентам є у кого вчитися. Доцент кафедри естетики, етики та образотворчого мистецтва, заслужений працівник України, майстер народної творчості Галина Ямчинська постійно збирає навколо себе ентузіастів і спільно з ними робить речі настільки вразливі та вагомі, та ще й вражає юні душі своїм особливим мистецтвом. Деякі люди вже забули наші традиції, а ми стараємося з самими маленькими. У нас в університеті є навіть трирічні діти, у нас є спеціальний такий гурток. Починаючи з 3 років, починаємо з народних традицій. І потім студенти, от інколи навіть багато студентів з районів, але вони не знають писанкарства, вони не знають ветинанки, вони тільки тут знайомляться з народною творчістю. Напередодні Пасхи кожна людина намагається очистити свою душу і серце, робити добро і плекати надію на те, що лише у любові і злагоді ми матимемо великі перемоги, вважає владика Володимир. Все-таки студентство вдосконалюється, і бачучи, що і в тому році, і позаминулому, але все-таки писанки стали для них дійсно дорогими. Дорогими в тому, що вони стали більше приділяти уваги, професіональніше їх малювати, і любов все-таки відзначається тим, що радісно на душі, коли сьогодні студентство пишається тим, що воно виготовляє. Майстер-клас ще раз довів, що народні традиції слід підтримувати. Молодь залюбки долучається до витоків мудрості людської, що і таїть в собі мистецтво писанкарства.